У Запоріжжі БМВ наїхав на пішоходів. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули дві людини, повідомляють у поліції. П'ятирічна дівчинка померла в кареті швидкої, її матір – в реанімації. За словами свідків події, автомобіль БМВ на литовських номерах рухався по набережній магістралі на великій швидкості. Водій не впорався з керуванням і наїхав на пішоходів, які йшли тротуаром. Патрульні, які перебували на місці аварії, повідомили, що до приїзду швидкої вони намагалися надати першу допомогу постраждалим, оскільки матір з дитиною ще подавали ознаки життя, проте врятувати їх так і не вдалося. За попередньою інформацією, водій БМВ вирішив позмагатись із іншим автомобілем. Другому автомобілю вдалося втекти з місця події. Також очевидці кажуть, що і водій БМВ намагався втекти з місця злочину, але його затримали. Наразі в поліції не виключають, що у нього перелом хребта. За даними слідства, гальмівний шлях автомобіля, який збив матір і дитину, близько 120 метрів. Правоохоронці звернулися до місцевих жителів, які володіють інформацією про ДТП або зафіксували аварію на відеореєстратор, повідомити про це поліції. Ведуться слідчі дії.